першою вчителькою Іриною Ростиславівною Болковою. Першачки виходять на першу свою лінійку. Попереду в них 11 років навчання. Наразі це останній набір, коли діє 11-річна система шкільної освіти. З наступного року для першокласників має вступити в силу 12-річка. Кликати на уроки першим дзвінком випадає дзвінці. Це дівчинка з рідкісним і символічним ім'ям, учениця експериментального класу, де дітей навчатимуть за новою системою. І так від першого уроку. Навіть знайомство перетворили на гру. Мене звати? Мій найкращий. Дівчинка. Прекрасно. Увесь урок як гра. Пальчикові вправи учителька Ірина Волкова запроваджує вже не перший рік. Це допомагає активізувати клас, адже учні не хочуть відставати один від одного, а наприкінці вправа спрямована до свого сусіда за партою. Доброго ранку, сонце, привіт! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Пальчиковим іграм Ірина Волкова присвятила одну із своїх книг про альтернативну освіту. На уроці діти сидять групами. Від традиційних уроків вона не відмовляється, бо до цього спонукають і умови школи. Але наголошує, змін у системі освіти вже давно чекають як самі вчителі, так і батьки учнів. Адже нестандартні підходи більше згуртують клас із учителем. Разом із Іриною Волковою на це розраховує і мама учня Тетяна Харчук. Більше треба зусиль докласти, більше уваги діткам, але це все зусилля побігати біля кожної групки, приділити кожній дитинці уваги більше. Але, в принципі, з часом діти звикають і вони будуть ставати розкутими і самостійнішими. Сподіваюся, звичайно, на все найкраще. Коли Міністерство освіти затвердило цей проєкт, я думаю, що це тільки на користь нашим діткам. Користь ми побачимо вже після закінчення першого класу. Урок «Я пізнаю світ» не буде першим і останнім. Його внесуть у розклад, адже в одному занятті поєднано кілька напрямків – і руханка, і трудове навчання, і географія, і просто патріотизм. Тепер перше слово – мир. Паличка і піво вам. Раз. Головним завданням було написати слово «мир» на паперових голубах, які клас гуртом із побажаннями закінчення війни відправить учням Маріуполя, а потім скласти прапор Євросоюзу. Дзвінка Згоранець впоралася дуже швидко. Добрі враження. Ти що робиш роботу? Як виглядає прапор Євросоюзу, діти пізнають із відеоролика. Микола Павленко впорався першим. Отам дивився. На комп'ютері бачу все. Елементи експериментів, які повністю застосувала Ірина Волкова на першому уроці, уже давно виправдали себе, відзначає заступник директора з навчально-виховної роботи, учителька початкових класів, куратор експерименту Віра Ляшук. Тому, каже, за такою системою майбутнє української освіти. Цього чекає й мама учня Алла Жупанюк. Відірвати дітей від дошки і підручника, відірвати вчителя від дошки і підручника, зорганізувати роботу так, щоб діти досліджували, пізнавали світ, щоб вони могли знайти в першій джерелі ту інформацію, яка їм потрібна. Немає жорстких методів навчання, є партнерська гра між вчителем та учнем, є живе спілкування. І як нам казала вчителька наша Ірина Ростиславівна на батьківських зборах, що ми не будемо вивчати велосипед і дивитися, який він гарний і хто його коли винайшов. Ми будемо вчитися на ньому їздити. Наразі на Волині лише в 4 школах запроваджено експериментальні класи, 2 такі школи – в Луцьку. За цей рік мають підкоректувати всі недоліки, аби уникати помилок у майбутньому.